Ми згуртовані та єдині. З часу повномасштабного вторгнення Росії кожне місто України тримає удар і продовжує вирішувати інші проблеми. Ми ж продовжуємо наш спецпроєкт «Ну що там у вас?». Тут ми спілкуємось із різними містами України і дізнаємось про їхні новини. Сьогодні з нами на зв'язку наш колега Олександр Іващенко з телерадіокомпанії «Віка. Місто Черкаси». Вітаю вас. Вітаємо вас, колеги. Доки наші військові вибивають російських окупантів з української землі, попереду зима, тож особливо необхідні нашим захисникам маскувальні сітки, теплий одяг, укопні свічки. Усе це намагаються зібрати волонтери. Втім, вони нарікають, що останнім часом все менше людей приходять на допомогу з плетення сіток, а їх треба чимало. Олександре, а яка ситуація з волонтерською допомогою у вашому місті? Ну, без перебільшення скажу, що після початку повномасштабного вторгнення, не сприйміть, знаєте, за оціночні судження, ледве не кожен черкащанин був волонтером. Допомагали в силу своїх можливостей люди різного віку, літні люди, діти. Багато працювало в волонтерських центрах і продовжує працювати вимушених переселенців. Навіть іноземці є. Нещодавно познайомилися з американцем, який волонтерствує, плете сітки, вчить наших людей України англійської мови. Приємно спостерігати, коли доля України не чужа людям з іноземцям. Але, на жаль, зима диктує свої умови, потреби на фронті збільшуються. І зараз ми вже відчуваємо з того, що говорять керівники волонтерських центрів, брак і сировини для плетіння і маскувальних сіток, і тих же ж кікімор. І не вистачає робочих рук, на жаль. І про це говорять керівники центрів. І закликають людей приходити і допомагати фізично. Я так зрозумів, є брак і в робочих руках, і в матеріалах. А що взагалі кажуть люди стосовно волонтерської діяльності? Ми провели опитування в нашому телеграм-каналі. Скажу, назву вам цифри, 23% людей поставили питання, чи допомагали вони плести сітки волонтерам. 23% відповіли, що допомагали, 30% – ні, 47% в різні способи допомагають, там, матеріально, фінансово. Але, як бачимо, цифри говорять самі за себе, що все-таки робочих рук не вистачає. І повторюю, що на цьому наголошують керівники волонтерських центрів, запрошують, чекають. Ми теж провели напередодні опитування у нашому телеграм-каналі. У наших підписників ми запитали, чи допомагали ви волонтерам плести маскувальні сітки для військових. І я маю результати. Так, відповіло 37%, ні – 25% і допомагаю коштами або продуктами – 38%. Тобто бачимо, що більша частина опитуваних хоч і якимось чином, але допомагали нашим волонтерам. Олександре, дякую вам за розмову. Це був спецпроєкт «Ну що там у вас?».